Даня, ти затягуєш чи що? Для чого? За чого ти затягуєш? Доброго дня. Червень 2020 року. Знімаємо ступіці, переобладнуємо їх під євродиски. R22 і 5. Ліву ми зняли, дивимося, як пристосувати сюди єврошпилька. Єврошпилька має діаметр 22, будемо дивитися, думати, як ми це зробити. Поїдемо до координатчика, що він нам скаже, що підскаже. Льоня, порви його, що я не зроблю нової. Так, знімемо фіксаторну розетку. Покажіть, Льоня. Зняли. Став, Льоня. Ущільнювальна шайба. Чув я в інтернеті, що хлопці роблять чисто солідольне змащування. Якось вони ущільнюють її, щоб ні грол не попадав всередину ступицю. Льоня, зривайте. Так, знімаємо маточину, щось її тримає. Пішла. Ну, все знімаємо, ставимо в бік. Привезли до спеціаліста в нашій ступиці задні. Будемо розсвірлювати під шпильку 22. Ось барабан. Мотуємо. Спеціаліст у нас вищого розряду. Один на Хмельницьку область. Роботу ще з війни. Координатний станок у нас ще з 60-го року. 60-й? Ну, станок точний. І без координатного станка нам ніяк не обійтися. Якщо щось зробити точно, то треба до Васі звертатися.
Кожний отвір ловимо по центрам. Сергій мій помічник. Він є спеціаліст по розбиранню і складанню деталей. В минулому тракторист, має досвід роботи. Неділя, спокійне життя, руху нема, всі мешканці відпочивають. Температура плюс 25, подуває свіжий вітерець. Дуже комфортно відчувається. Перший диск ми вже зробили. Вася, а тобі є на 24 сідло, зніми паску може. А, Вась, не треба. Бук я вручную. Чому вона буде? Що буде? Відкручуй. Воно може бути, може не бути. Знімай. Вона вийде. Так. Перший барабан і ступіць у нас готовий. Тимчасові гвинти виймаємо. Тимчасові гвинти. Ось так ми все крутили. Хочу сказати, що координатка це дуже точна робота. Тут же шпилька криво стояти не буде. Хто з Хмельницької області можу дати адресу координатчика, в нього окремо вдома, спокійно робите, спокійно підказуйте, що ви хочете, дуже зручно. Все, ділаю нафту на дві частини, все на дві частини. Так, покажемо маточну, оцей забери. Або постав його догори ногами. Так. Показуємо отвори. Отвори у нас на 23. Ось. Шпилька заходить вільно. Тут отвори на 25. Залишаються шліци. На шліци дали допуск 3 десятки. Так, Вася? 3-4 десятки на допуск у нас. Тобто це означає, що у нас шліци мають сісти. Сам болт
3-4, а ми робимо по нулям. Так, так, ми робимо 25 по нулям. 25 по нулям? Так. А світ в плюсі. Так, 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 ось. Шпилька пише DAF, оригінал. Тому що вона з розборки в нас. Все. Розпилюємо другий барабан. Сергій рівняє наші пильники. Будемо теж розсвілювати. Хто-то набор забув. Ложка, вілка і ножик. Так більш-менш. Ти по кругу прийшов? Так. Да. Покажи. Сильно стукать, она выгибается, да. Просверлит. Давай иншу. Потом потянется так само, блядь. Розточуем другий барабан. Отрі у нас висилюється окремо, під певний розмір. Підійдемо, подивимося ближче, як це воно відбувається. Набір координатчика входить в тисячі різців, які тільки можливо. Їх використання знає тільки сам хазяїн. На заводі тільки немає різців, як у ВАЗі. Так що, кого цікавлять якісь роботи точні, хочу звертатися. Вась, а це нічого, що ваше лице чуть-чуть буде в камері? Не страшно, да? Мені кажеться, що не видно. Ні, ні, я чуть-чуть, тільки руки ваші видно і це, і все. Ні, якщо чуть-чуть бороди, то не страшно, Вась. Борода тільки.
І тут звичайно. Тисячу приспособів. Міняємо тимчасові шпильки на євро-шпильку. А на місці тимчасових робимо знов отвори. Серега, дай чоловікові ключ. Він знає, як це робиться. А я не знаю, що вам. Дайте мені ключ. А що ж я говорю? Ви ж на виході крутите, то що ж я говорю? Вантажимо в легковик і їдемо. Їдемо робити монтаж. Сергій, розкручуй. Я відкрутив його. Без пролежки тоді. Все, ми вже відкручуємо, Боря. Покрути. Що пішло? Пішло. Так, останній штрих. Пильники просвітлюємо. Робимо отвір на 27. Все, завантажуємо в автомобіль. Ад гудик. Герой Ютуба. Прощаємося вже з нашим координатчиком. Ну так, дом Сережа в кадрі. Все, їдемо додому, будемо робити монтаж. Василь, як по батькові? Василь Миколаївич, бувайте здорові. Всього найкраще. Дотримуйтесь карантину, працюйте в масці. Все, їдемо на монтаж. Оця ласточка довезе нас на монтаж додому. Будемо ставити, робити задню вісь. Передня вісь у нас. І той нажимає, і Вася нажимає. А що це він задній включив? Поважає нас, бачиш? Поважає, так.